цьому відео ми будемо тестувати оригінальну палетку від Анастасії Беверлі Хілз під назвою Subculture. Ось так вона виглядає. На момент запуску вона коштувала $50. Я її купила за $25 по скидці в магазині TJ Maxx. Це магазин американський. Якщо ви ще не знаєте, я з Америки. Ось так вона сама виглядає палетка. Так як ціна вона знижена, відповідно, палетка вона не в супер ідеальному стані. Ось так вона виглядає. Сама по собі. Ось такі тут кольори. Кольори напрочуд класні, дуже красиві. Як бачите, вони вже такі трошки зацяпані, тому що я робила в магазині сводчики. І плюс вона чуть-чуть була подерта. Через то і така ціна $25. Як бачите, у ній є кісточка. Тобто це палетка повністю оригінальна, щоб ви розуміли. У ній є кісточка від Анастасії Беверлі Хілз. Ось так виглядає дзеркаль. Це дзеркаль, це повноцінне. І ми будемо тестити. Я робила, чесно, тільки свочі, на очах не пробувала, тому сьогодні ми будемо робити нею повний макіяж. Якщо тобі цікаво, залишайся зі мною. Привіт, мене звуть Аліна, я українка, яка переїхала жити в Америку майже 2 роки назад, і на своєму ютуб-каналі я ділюся з вами своїми пригодами в Америці, і також різними б'юті-новинками, б'юті-знахідками і б'юті-тестами. Ось сьогодні ми якраз будемо тестити оцю палеточку на очах від Анастасії Беверлі Хілз. Це професійна компанія, яка займається макіяжем. Тобто вони випускають і помади, і туші, купу всього доброго, але цю палеточку я ще не тестила, і я надіюсь, вам буде цікаво, щоб я її потестила на собі. Я, чесно, я не знаю, як вона буде реагувати, як вона буде наноситись на око, тому що я робила вже в магазині свочі. Свочі ідеальні. Але свочі – це одне. А зовсім інше, як воно буде наноситись і як воно буде виглядати на самих очах. В мене зараз макіяжу нічого немає, тільки зроблені брови. Це єдинственне, що зроблено в мене. Десь вже в кінці відео я збираюся повністю зробити весь макіяж. Чому я роблю тільки брови? Так, тому що тіні, любі тіні, вони осипатися будуть. А так як я хочу зараз використати суто зелені кольори з цієї палетки, зараз я вам покажу, які я буду використовувати тони. Наприклад, мені оцей подобається Cube. Я буду використовувати як хайлайтер під бровку його, ось цей біленький. Далі я планую використати цей колір Destiny як підложку на складку. Ось цей колір, ось цей. Далі око зроблю глибшим з допомогою цього кольора Untamed. Ось так. Тобто, бачите, самі зелені відтінки. І хочу середину ока зробити саме цікавішим відтінком, який є в цій палеці. Цей колір називається Electric. Ось так він виглядає, цей колір. Бачите, він самий крутіший з цієї палетки. І 100% я впевнена в тому, що він буде дико осипатися. Тому я не наношу макіяж повністю на лице. Тобто, зазвичай в макіяжних школах розказую, що потрібно спочатку наносити тональний засіб. Ну, спочатку праймер, потім тональний засіб, потім пудра, а потім аж тінь. Я так не роблю, тому що 100% осипляться тіні. Так, тим більше оцей шимером, я гадаю, що він осипається. Бо я ще ніколи не зустрічала тіней з таким насиченим шимером, щоб вони не осипалися. Тому я зразу хочу передбачити цю ситуацію, щоб не терти, не підтирати, не стирати, зразу, щоб були тіні, і потім вже після цього тональний засіб. Отже, почнемо. Отже, для початку потрібно волосся заколоти, тому що ще би не мішало. Тому буду трошки як інопланетянин з тими заколками. І резиночку обов'язково, щоб нічого не мішало мені наносити тіні. Отже, почнемо. Беру я кісточку для цих тінюшок Miracle з фірми. Ось так вона виглядає. В принципі, я вам вже їх показувала. Мені вони дуже сподобалися, ці кісточки, тому я їх буду використовувати майже в кожному своєму відео. Тому що якщо мені подобається, чому би ні. Але, в принципі, можна було б попробувати використати кісточку, яка йде в палеці. Давайте ми її використаємо на інакший колір. Бачите, тут з цього боку розтушовочна кість, а з цього боку йде кість для нанесення тіней. Ну, чесно, я не дуже вірю в такі кісточки. Мені здається, що вона не особо натуральна, і мені здається, що вона не особо буде гарно набирати тіні. Ну, подивимося. Бачите? Зразу робиться така конкретна ямочка. Ну, ладно, ямочка не ямочка, головне, щоб гарно нанісся. Отже, починаємо. Ух ти, вау! Пігмент непогано видно, я вам скажу. І цей білий колір дає такий рожевий шимер. Надіюся, вам замітно. Далі намалюю ось тут кутик ока, як завжди я так роблю. Так роблю для того, щоб візуально
Розширити око. Отже, готово. Як бачите, блистить шимер, просто мені подобається, казковий. А зараз друге око зроблю без вас. Отже, вже готові два ока. Бачите, якби тіні мені подобаються. Єдина проблема в них, що вони реально осипаються. Тому зразу кажу, будьте обережні, якщо будете вибирати цю палітку. Бо справді, потім підтирати це все, це, звісно, буде важко. Як бачите, шимер присутній, такий рожевий і висвітлює так, як мені потрібно. В принципі, я задоволена. Йдемо до інакшого кольору. Колір наступний у нас Destiny. Показую вам, якщо ви часом забули. Ось цей колір. Буде йти від на складку повіки. Для цього кольору я використаю кісточку від Анастасії Беверлі Хіллз. Хоча, чесно, я не впевнена в її можливостях. Ну, протестуємо. Отже, в принципі, продукт набрала. Бачите, ось так. Набрала все продукт. І починаю наносити, ну, з Богом, бо це вже буде трошки важче. Так, і трошки камеру ближче підсунула, щоб вам було видніше і мені більш комфортніше. Отже, почнемо. Я завжди малюю трошки вище, ніж моя власна складка ока, для того, щоб візуально збільшити око. Ну, в принципі, нанеслося непогано, як ви бачите. В принципі, віддало колір зразу. Ніби не так сильно осипається, як білий, бо білий більше почав осипатися. Так, починаємо розтушовувати трошки. Готово. Далі трошки опустимося вниз. Знаєте, ще попробуємо трошки розтушувати. Ну, мені якби як розтушовочна кість з розтушовочного боку взагалі не подобається. Якось воно взагалі не розтушовує нормально. Не знаю, але пігмент прикольний, мені сподобалось. Так, дивлюся в свої два зеркала. В принципі, непогано. Вам як, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях. Цікаво, цікаво виходить. Правда, тут трошки темніше виходить. Ну, в принципі, ось так зробимо, підправимо трошки, ось так. І далі знизу ока ми також підкреслимо, щоб візуально око також виглядала більшим. В принципі, мені подобається. Вам як, до речі, будь ласка, напишіть, чи на цій стадії вам тінюшки подобаються. Бо, в принципі, мені подобається. В принципі, акуратно, якось легко все вийшло. Як бачите, зразу пігмент віддало, ніби ніяких проблем в мене з цим кольором немає. Отже, друге око роблю вже без вас. Друзі, я тільки що стикнулася з проблемою. Ця кісточка, ось ця кісточка, вона настільки погано віддає свій продукт, що я ним тру-тру-тру, оцим боком було, тру-тру-тру, і в мене отут настільки я терла, що аж подразнення викликала ця кісточка, що в мене око почало сльозитися, і відповідно воно заслюзилося, пішла водичка сюди, і відповідно, коли я знову старалася розтушувати, колір стався насиченіший. Через те, що в мене око заслізилося, попало чуть-чуть вологи. Як бачите, колір став на цьому оку більш насичений. І ось тут, бачите, пішла така насиченість сильна. Тут провал, виходить. Тут знову насиченість пішла. Кісточка, я би її викинула, чесно. Вибачте на слові, але я би її викинула. Блін, ну що це таке? І макіяж, виходить, тебе розіпсутий, тому що ви бачите, надію, що вам видно, наскільки відтінки міняються. Тобто тут видно насиченість кольору конкретно. Тут насиченість сильна, тут ще плямка, тут світло, тому що в мене око так почало сльозитися. Як бачите, з цього боку воно все нормально, бо око не сльозилося. Тут якби відтінок, бачите, він слабесенький, якби сильнішого відтінку вже не дає. А тут, як бачите, також легше, чим в тому оці.
Ну, коротше, ось такою проблемою стикнулася, більше цю кісточку використовувати не буду. Я так і думала, якщо чесно, що якийсь буде прикол з цією кісточкою. Ладно, ладно, неважливо. Окей, надіємося, що інший колір просто скриє цей недолік, який стався з оцим оком. Далі наступний колір у нас Untamed. Ось так він виглядає. Бачите, такий насичений зелений колір. І зараз ми його будемо в кутик ока малювати. Ну, в принципі, вже так, вже насичено. Але що вже зробиш? Треба якось виходити з того, що ми маємо. Отже, беру якийсь мак на цей раз уже. Набираю трошки, струшую пігмент і вперед. Не підведи, будь ласка. Тут колір взагалі шикарно віддає. Як бачите. Надіюсь, вам видно. Як вам, до речі, напишіть, будь ласка. В принципі, мені подобається, що, бачите, він насиченіший, і він дуже класно втушовується в цей попередній колір. Ну, принаймні, як я зараз бачу, виглядає просто все ідеально. Так, ще знизу ним підведемо чуть-чуть. Так. В принципі, досить непогано. Як вам, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, мені, чесно, подобається. У мене зразу така глибинка ока з'явилася. Наступне око зробимо без вас. Так, друге око вже готове. Як бачите, та сама проблема. Тому що око не висохло, надалі зволожене. Як бачите, все одно колір нормально не наноситься. Він навіть нормально не хоче розтушуватися через те, що око зволожене. Я не знаю, що робити в такому випадку. Тобто все винна в тому всьому кісточка. Ну або у мене око простужене. Це ще може так бути. Ну, в принципі, оце око, що сухе, ви бачите, ідеально нанеслося, ідеально розтушувалося, ідеально втушувалося з ідеальним рівномірним кольором. Ось навіть видно, наскільки тут, бачите, така прогалинка. Я просто не можу краще втушувати, тому що око сльозиться. Без перестанку сльозиться. Бачите, я стараюсь, просто колір вже не набивається нормально, тому що, кажу, сльозиться око. В тому нормально, в тому сльозиться. Ще раз зараз подивлюся на своє зеркало, яке переді мною. Ну, в принципі, видно, що щось не так з тим оком іншим. Може якось так розташувати верх. Я не можу нічого зробити з цим оком. Видно, що різниця є. Блін, так все гарно получалось. Починалось, получалось. Ну, в принципі, сойдет. Ладно, йдемо до інакшого кольору, до нашого наступного, самого цікавішого кольору. Це колір Електрик, який 100% зараз буде осипатися, але я дуже сильно надіюся, що він буде себе гарно проявляти. Тому що в сводчах, яких я робила в магазині, він, в принципі, непогано себе поводив, він насичений був. Але, як ви знаєте, око – це одне, рука – це зовсім інше. Тому, якби, треба пробувати щось зробити. Отже, беремо кісточку. Кісточку також від Miracos. Ось так воно виглядає. І набираємо. Так, з Богом. В принципі, тінюшка вже осипається. І вже видно по ній, що вона вже, бачите, сипеться. Сипеться, конкретно сипеться. Отже, отак все на кісті виглядає. Надіюсь, вам буде видно. Бачите, такий як порошочок виходить. Ну що, почнемо. Надіюся, все буде пучком. Вау! Ви це бачите? Я в шоці, просто в шоці. Кайф! Ще такого пігменту я взагалі ніде не зустрічала. Мама рідна. Бачите, я не набираю ще далі тінь, просто тру її, втираю пігмент в саме око, і він більшої насиченості не буває. Нічого собі. Це просто коронний колір. Вау. Я в шоці. Як вам, до речі, я просто, в мене немає слів. Мама рідна, як красиво. Друге око роблю без вас. Отже, два ока вже готові. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що хочу сказати, колір таки осипається. Не знаю, чи вам видно, але під очима, постараюся ближче, надіюсь, фокус зараз з'явиться. Але під очима купу-купу блискіток.
купу-купу блискіток. Мене, якщо чесно, макіяжі це саме більше нервує, коли під очима все блистить. Хочеться все так здерти. І слава Богу, що не наносила тональний засіб, тому що зараз можна буде це легко зробити. Навіть просто намочивши ватний тампочок, звичайно, водою, тако провести раз і вже немає ніякого блиску. Отже, зустрінемося в кінці цього відео, коли я вже повністю нанесу тональний засіб, зроблю корекцію лиця і зроблю вам остаточні висновки. Дочекайтесь. Отже, я готова своїм фінальним вердиктом. Як ви бачите, я вже повністю зробила свій макіяж. Все, що повинно бути, є. Є підводка, є туш, є вже вся решта частини лиця в тональному засобі. Бачите, корекція невеличка, також губна помада. Образ готовий. Що хочу сказати про цю палітку? Зразу скажу, вона ідеально підходить навіть для початківців. Тому що ви самі бачили, що ви вибираєте одну кольорову гаму, так як я вибрала, наприклад, ці кольори. Ось це я вибрала спочатку, якщо пам'ятаєте, ось цей колір. Далі я зробила глибину оку впадину ось цим кольором, ось таким темнесеньким. Відповідно, ці два кольори, вони просто ідеально втушувалися один в один. Ви самі бачили, я супер-пупер не намагалася втушувати, щоб були рівні контури, рівні ободочки, все було ідеально. Воно само це зробило. Я не знаю, чи це іменно через те, що просто ці кольори, вони між собою досить подібні, тому що одна палітка, одна формула. Чи просто справді в них настільки гарна консистенція, що вони б втушовувались гарно і з іншими батінюшками. Це, звісно, можна було б попробувати, але не в цьому відео, тому що це відео суто присвячене ось цій такій класній паліточці. Чесно, мені дуже вона сподобалася. Єдине що, я вам рекомендую, так як я робила перед тим, спочатку ми малюємо тональним засобом лоб, оформляємо брови. Далі лиця ми не чіпаємо, тому що тіні будуть 100% далі осипатися. Це нам не потрібно. Тому що це плюс до нашого часу, до нашого макіяжу, додатковий час ви будете це все старати, підтирати, старатися, щоб все вийшло чисто, акуратно. Але це можна уникнути, можна взагалі намалювати низ, тільки коли вже очі будуть намальовані. Бо, наприклад, коли ви використовуєте ці два кольори, які я вам показала перед тим, вони ще не так сильно осипаються, але коли ви берете оцей колір, ось цей колір, самий крутіший в цій палітці, я вважаю, цей колір, він осипається дуже сильно, таке відчуття ніби як пісок, тобто він просто сипеться. Звісно, він повністю з кісточкою не осипається, ви самі бачили, він віддає свій пігмент потрібний, але все одно ви не зможете уникнути цього осипання під очі, що мене дуже часто, якщо чесно, навіть дратує, тому що дуже важко зняти, забрати, коли особливо є тональний засіб. Ось, це моя єдина така порада. Ще плюс, упаковка дуже класна на дотик, як ви бачите. Але єдиний мінус, що якщо ви будете більше користуватися цією палеткою, воно все буде затримуватися якраз на цій обкладинці. Відповідно, ця палетка, вона скоро не буде настільки красива, наскільки вона виглядає зараз. Одним словом, дякую вам за увагу, приємного вам дня і до скорої зустрічі. Па-па!